У Франківську готується до святкування Дня матері. Майстер-класи, концерти, виставки проведуть чимало заходів. Окрім того, в обласному центрі на День матері будуть проводитись фестивалі «Свято ковалів» та «Вгору серця». До Дня матері у міському парку висадять 50 кущів троянд. Також із нагоди свята у Івано-Франківську відбудеться чимало заходів. 11 числа в муніципальному центрі Дозвілля відбудеться гарний, красивий концерт святковий «Для тебе, мамо». О 16:00 запрошуємо всіх. 13 травня муніципальний академічний камерний хор «Київ», обласна філармонія. Напевно, хтось думає, а хор – це щось таке академічне. Це принаймні десь подібне на пікардійську терцію, досить драйвовий, дуже хороший хор. 24-го о 15-й годині майстер-клас «Листівка для мами» у всіх наших бібліотеках. Відбуваються заходи до Дня матері. Також традиційно святкові концерти відбудуться у мікрорайонах Івано-Франківська та приміських селах. За словами головного освітянина Ігоря Смаля, заходи з відзначення Дня матері у загальноосвітніх закладах міста уже розпочались із 7 травня і триватимуть до 13-го. В усіх школах проведуть виховний урок, концерти та навіть велопробіг. Відбудеться велопробіг до Дня матері 13 травня, школа-гімназія номер 3. 11-та година. Це не лише захід до Дня матері, а і ми започатковуємо створення шкільних велоклубів, і школа-гімназія номер 3 буде піонером у цьому починанні. А ще цьогоріч франківські чиновники започаткували відзначення творчих матерів. Святкова програма відбудеться 13 травня.